ефірі столичні новини, у студії Лілія Гулей. Добрий день. Метро у столиці може запрацювати уже з 25 травня. Мер Віталій Кличко звернувся до уряду з таким проханням. Решта наземного транспорту запустять іще раніше, з 22 числа цього місяця. Транспортне сполучення відновлюватимуть поступово, спершу на лінію вийдуть трамваї. Але навіть якщо запрацює метрополітен, люди мають розуміти, що це не для катання заради прогулянок. До поїздок потрібно ставитись відповідально і користуватись лише у разі нагальної потреби. Перепустки для підземки неможливі, бо це призведе до велелюдних натовпів. Це не значить, що всі повинні кататись, як звичайно. Безпека сьогодні понад усе. Інакше буде інфекційний вибух, і це буде відповідальність самих людей, які не дослухались до закликів і рекомендацій. З'явились нові фото будівництва тунелів метро на Виноградар. 20-метровий котлован розташований між станціями Мостицька і проспект Правди. Як повідомляє «Київметробуд», на майданчику 213 триває розриття ґрунту для будівництва двох'ярусних тунелів. Таку технологію у Києві застосовують вперше. Глибина котловану у цьому місці сягатиме майже 20 метрів. Водночас на майданчику 214-1, це станція Мостицька, почали зводити стіни майбутньої електричної підстанції. Така сама буде розташована і на платформі «Проспект Правди». Зараз саме монтують арматурний каркас. Десятки перевізників вимагають відновлення поїздок міжнародного та міжміського сполучення. Серед міста столиці вранці заполонили автобуси, але проїхати до будинку уряду поліція не дала, дорога туди перекрита, тож водії залишили автобуси на Європейській площі, а самі подалися протестувати. Скажімо, оренда землі, офісів, автобусів, обслуговування. Это не только водитель автобуса, а еще, скажем, есть другие подразделения, которые тоже под это подвязаны. Сейчас все стоит. Все шишки валятся со стороны Укртрансбезпеки на меня, потому что я лицензированный. У меня есть за что взять. Как я полный пакет документов собрал и езжу, и плачу налог, самое главное. И что такое микроавтобус, который везет 9 человек суммарно с водителем? І, відповідно, він ніяких налогів не платить, це чорна каса. І крім перевізників, в урядовому кварталі мітингують також підприємці. Близько 200 людей з'їхалися до столиці з усієї України. Вимагають розблокувати роботу малого і середнього бізнесу. Від карантинних послаблень полегшило не усім, а платити за оренду і годувати сім'ї треба. Працювати бізнесмени готові з дотриманням усіх санітарних вимог. У нас у Львові, зокрема, відновили лише деякі види господарської діяльності. На сьогоднішній день повністю заборонена торгівля одягом, взуттям. Ви зрозумієте, що кожен торговий центр, кожен промисловий ринок, в основному це і одяг, і взуття. 200 тисяч українців загалом втратили свої доходи від початку карантину. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цьогоріч прогнозують зростання безробіття до понад 9%, торік було 8%. Нині роботу у Києві шукають майже 10 тисяч містян. Про це розповів уже директор департаменту соцполітики КМДА Руслан Світлий. Водночас, за його словами, це на 4 тисячі менше, ніж було на початку року. Так званий антиколомойський законопроєкт, що регулює банківську діяльність, сьогодні ухвалили остаточно. 270 народних депутатів на позачерговому засіданні проголосували документ вже у другому читанні. Нагадаю, ухвалення цього законопроєкту було необхідною умовою для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тепер колишні власники Приватбанку не зможуть повернути його собі. Фінустанова залишиться власністю держави. А от журналістів не пускатимуть до сесійної зали Верховної Ради і після послаблення карантину. Про це заявив на брифінгу спікер парламенту Дмитро Разумков. Парламентські журналісти просили допустити їх на засідання Ради з 18 травня. Але Разумков відповів, що відвідувачів, частину апарату і загальний доступ для журналістів забезпечити наразі не можуть. Не лише без роботи, а й без помешкань. Інвестори «Укрбуду» знову вийшли на протест. Автоколоною рушили від Червоного хутора до середмістя столиці. Люди вимагають, аби їхні квартири добудували. Дозвіл на зведення житлового комплексу підписали ще 2015 року, однак роботи припинили через порушення. Ошуканими залишилися близько 40 тисяч родин.
Торік президент пообіцяв, що будівництво завершать, але досі його так і не розблокували. Наразі проблема в Міністерстві оборони, яке виділило цю земельну ділянку, виступило замовником цього будівництва. За наші кошти будується це житло і певний відсоток буде віддано військовим. Але вони після того, як пройшло багато років, коли вже зросли ці будинки, виявили, що їм недостатньо цього проценту, вони хочуть більше. Ми хочемо просто попросити КМДА та пана Зеленського та всіх, та Міністерство оборони розблокувати наші 25 жилих комплексів для того, щоб ми могли отримати своє житло. Ми вже 2 роки інвентарствуємо по зйомних квартирах і ми виплатили 100% за свою квартиру і не можемо її отримати. Всесвітню пандемію коронавірусу супроводжують іще й природні катаклізми. Експерти прогнозують, ситуація лише погіршуватиметься. Голод, посуха, потопи, навали сарани. Найстрашніші біблійні пророцтва вже розпочались. Наталка Білогурова продовжить. Повені зруйнували десятки населених пунктів у різних державах. Затопила Сомалі, Іран, Туркменістан, Індонезію. В Узбекистані евакуйовано 70 тисяч людей, які втратили дах над головою. Катарі потужний ураган зруйнував лікарню і зіштовхнув 2 літаки. Шторми пронеслися Саудівською Аравією, Індією, Пакистаном і США. А в Мексиці зафіксували одразу 5 торнадо на одній ділянці. Пожежі в Південній Кореї, землетрус в Пуерто-Ріко, сніг в Австралії. І все це лише за минулий тиждень. Катаклізми стають чимраз потужнішими і нищівними. І вже зникає поняття аномального природного явища. Воно стає новою нормою. Те, що ми бачимо, це не нова норма, але набагато гірше. Нова норма означала б, що ми маємо просто призвичаїтися до нових обставин і зрозуміти, як з ними поводитися. Але це не те, що відбувається. Ми будемо спостерігати нові зміни частіше і частіше, якщо і далі нагріватимемо планету. Викиди спричиняють глобальне потепління. У найближчому десятилітті температура на планеті зміниться більше, ніж за останні 6 тисяч років. До 2070-го 3 мільярдам людей доведеться мігрувати, адже їхні землі стануть непридатними для життя, кажуть дослідники. Океани ще ніколи в сучасній історії не були такими гарячими. Моделювання науковців з Гамбурга показало, що з 2050-го року на Північному полюсі влітку не буде льоду. Раніше вважали, що у нас є час до 2100-го. Як вчені, ми передбачуємо багато. Та ми ніколи не могли подумати, що кліматичні зміни будуть такими швидкими. Годі навіть уявити, що станеться, якщо арктичні льодовики танетимуть так стрімко. Вода з льодовиків підвищує рівень океанів, затоплюючи прибережні зони. Люди втрачають домівки, а країни – території. І чим швидше тане, тим більше нагрівається планета. Адже крига відбивала сонячне світло, захищаючи землю від перегріву. Тепер темна поверхня води поглинає промені, і океан стає теплішим, пришвидшуючи танення льодовиків у геометричній прогресії. Коли вода з Арктики стає теплішою, зменшується температура між тропічною течією і тепер теплішою арктичною. І тоді течія стає бурхливішою і швидкою, викликаючи кліматичні аномалії. Влітку занадто спекотно, зимові перепади температури стають різкими і непередбачуваними. Над теплими морями ллє, як з відра, а на прохолодному суходолі – посуха. Рівень прісної води зменшується, пожежі стають масштабними, а довгоочікуваний дощ перетворюється на зливу, яка нищить врожай. Через викликану коронавірусом кризу це число зросте на 130 мільйонів лише цьогоріч. Клопоту додасть навала сарани, яка через теплу зиму розмножувалась нечуваними темпами. За кілька місяців комахи знищили рослини у 23 країнах Близького Сходу, Африки та Азії. Природні катаклізми дістались України. Безсніжна зима, спекотне літо, пилові бурі, як наслідок ерозії ґрунтів, урагани, потужні займання сухостою – це все стає нашою новою реальністю. Наталя Білогурова, телеканал «Київ». Зневага до роботи людей та й до свого міста. В інтернеті розмістили відео розваг підлітків у парку Пуща-Водиця. Темної пори компанія неповнолітніх розбила інформаційний стенд та зірвала квіти з клумби. Місто має знати своїх героїв в обличчя, а батьки бачити, що роблять їхні діти вечорами. Київ-Зеленбуд просить усіх, хто упізнав осіб на цих кадрах, повідомити у поліцію.
І поки все у новому інформацію вже за годину. Залишайтесь з телеканалом «Київ» і до зустрічі о 16:00.